На Хмельниччині гинуть бджоли. Хто в тому винен і що з цим робити? Почнемо з'ясовувати нині у темі дня. Із заступником директора Департаменту агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів Хмельницької обласної державної адміністрації Вадимом Конончуком та начальником відділу Держконтролю Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Михайлом Булкою. Вітаю вас, панове. Доброго вечора. Добрий вечір, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюємо ми із сурдоперекладачем Оксаною Фіновською. Долучайтеся до розмови. 25 квітня через масову загибель бджіл жителі сіл перекривали дорогу у городку. Пізніше своє звернення з приводу бджолиного мору у Фейсбук виклали пасічники із Красилівського та Кам'янець-Подільського районів. Давайте подивимось. 26 травня 2018 року масове отруєння бджіл. Я запросив представників Національної поліції зафіксувати і скласти акт по факту отруєння бджіл. Проходьте, будь ласка. Дивіться. Земля встелена бджолами. Це ще до ранку. Що буде ще робитися до ранку з цими бджолами? Бджоли на прильот не досі. Бачите, не живі лежать, бджоли виносять неживих бджолів. От пройдіть далі, подивіться, біля кожного вулика масово загиблі бджоли. 6 числа в селі Кульчівці постраждало 180 бджолів, сімей осипалося у пасічників, які живуть в даному населеному пункті, внаслідок обробітку поля гірчиці невідомими препаратами, невідомими пестицидами. Пане Вадиме, чи вам відомо про ці випадки, чи може ще якісь інші подібні? Випадки ці відомі, і їх є все-таки більше, ніж зараз попала ця інформація. Такі випадки стаються кожного року. І я хочу сказати, що це тим більше болюче для цих людей, бо займатися вирощуванням якихось культур чи вирощуваннями худоби іншої можуть люди, які і не люблять цієї справи, бо вони бачать бізнес і на цьому намагаються заробити. Ці люди, які займаються вирощуванням бджіл, це фанати своєї справи і це любителі цієї справи. І тим більше для них це втрата бджіл болюча. Хоча для багатьох це також вагомий додаток до свого сімейного бюджету. Якщо говорити за останнім моментом, наскільки мені відомо, біля 90 сімей пропало в однієї людини, це вже дійсно людина працює так, щоб на цьому щось і заробляти. А пане Михайло, чи зверталися у Держпродспоживслужбу пасічники зі своїми проблемами стосовно загибелі бджіл? Так, дійсно. В цьому році кількість таких випадків зросла в порівнянні до минулих років. І безпосередньо ми знаємо про ці випадки. До нас зросла? Скільки до вас цього року звернулося? В цьому році, якщо говорити вже від початку сезону, 12 випадків, коли пасічники зверталися і коли проводився відбір проб. Відбір підмору цього, які бджіл, які загинули, і проводились відповідні дослідження. У нас в межах, от нас на Хмельниччині, в межах 260 тисяч є бджолосімей. Більшість такі випадки ми чуємо тоді, коли гинуть сім'ї, які пасіки мають великі, від 10 і більше. У нас дуже багато сімей тримають пасічники, які мають 2-3 до 5, які практично ми навіть можемо не знати. Можемо не знати, що такі випадки є, але вони є. Так, зрозуміло. Що слід робити пасічникам, які виявили загибель бджіл? З правової точки зору нам прокоментував адвокат Микола Лозінський. Послухаємо і продовжимо розмову. В першу чергу необхідно звернутися в поліцію для того, щоб зафіксувати сам факт загибелі бджіл. По-друге, необхідно скласти акти обстеження поля, де проводилась хімічна обробка, акти обстеження пасіки. Для цього створюється спеціальна комісія, куди входить сільський голова, як правило, представник відділу екології місцевої районної державної адміністрації, входить пасічник обов'язково до складу даної комісії.
а також зоотехнік. Щодо відшкодування пасічнику завданої шкоди внаслідок загибелі збіла, обов'язкова наявність в нього ветеринарного паспорту на його пасіку. Можливо, маєте що доповнити? Тут слід доповнити, що обов'язково, що в цій комісії є присутнім ветеринарний фахівець. А також фахівець по захисту рослин, тобто фітосанітарний інспектор. Небажано представник того підприємства, хоча це є проблеми в цьому, яке проводило обробіток. Для потім краще це використати потім для захисту своїх інтересів. Ну і можна вважати, що спеціалістів екослужби в нас по районах немає. Тож спеціаліст Держпродслужби, ветеринарний лікар може бути прийняти участь в цій комісії. Ну і обов'язково голова села і представник. Але взагалі, коли такі випадки трапляються, практикують все ж таки пасічники утворювати ці комісії, ініціювати їх утворення? Комісія чи якийсь обов'язково, інший спосіб? Комісія обов'язково створюється, і комісія проводить обстеження і складає відповідний акт, як сказав пан депутат, адвокат. На жаль, хотілося б відмітити з досвіду, то дійсно представники агропідприємств не завжди присутні в цих комісіях. Вони їх ігнорують, я з ними спілкуються в подальшому, коли є якісь результати чи розгляд. У першому випадку в сюжеті так і правильно пасічник зробив. Викликав, поліцію зафіксували і відповідно далі комісія обов'язково. Через те, що це є висновок для подальших дій. Ми повинні зрозуміти все-таки, що далі захищати інтереси людина має в судових органах, в судових інстанціях. І я думаю, що в таких великих випадках не треба цього боятися. До речі, голова Кам'янець-Подільської спілки пасічників, ми його теж бачили на початку, він у своєму відеозверненні повідомив, що також відповідну комісію вони створили, у Нацполіцію заяву написали і біоматеріал у Хмельницьку ветеринарну службу надіслали. Це, до речі, підрозділ управління Держпродспоживслужби? Так. Можливо, ви знаєте, і результати вже є? Так. Якщо говорити з цих 12 випадків, то в 11 в нас вже є результати, один поки що ще на дослідженні. І з цих 11 в 7 випадках ми виявляли діючу речовину. Хотілося б відмітити, це досить складно. Для того, щоб знайти діючу речовину, нам треба знати, який був застосований препарат. Так. Таку інформацію не завжди надають. Або якщо така інформація є, не факт, що такий засіб було використано на даному полі цим агропідприємством. А що це означає, якщо виявили діючу речовину? Що це? Це є підтвердженням того, діючу речовину виявили в Підморі. Так. Тобто бджоли загинули від цієї речовини. Не від якоїсь інфекції чи хвороби, а саме... Так, і цією речовиною обробляли навколишні поля, і відповідно це і є причиною. Давайте послухаємо, що зробив Микола Іщук із села Гриценки, що на Красилівщині. Його відео ми також бачили на початку, а сьогодні ми поспілкувалися з ним телефоном. Я обдзвонив пасічників села, пасічників сусіднього села, і вияснилося, що така сама картина і в них теж. Я зробив дзвінок поліції, попросив представників поліції, щоб вони зафіксували факт отруєння бджіл. Приїхали представники поліції, зафіксували, зняли відео. Після цього я зробив дзвінок на гарячу урядову лінію. Що рекомендую робити для всіх пасічників в даних випадках, тому що ми безсилі судитися з мільйонерами, а чиновники бояться цих дзвінків зверху. Потім склалася комісія району, досить вони толерантно відбулись, начальник районної фітосанітарної служби, начальник ветеринарної служби приїхали, зафіксували факт загибелі бджіл на слідуючий день, склали документи, відправили на аналіз бджоли старосвятинську ветеринарну службу, там зробили аналізи і факт отруєння загибелі бджіл від хвороб, який се виключив, що факт підтвердився так отруєння отрутохімікатами. На даний момент воно все спущено на тормозах, тому що ніхто, 4 фермери аграрії обробляють землю навколо нашого села, і виявилося, що не змогли, не спроможні вияснити, хто бризкає, чим бризкає. Згідно статистики по Україні, більше 50% справ, які подаються по отруєнню бджіл, вони програються, тому що так факт того, що немає юридичної опори в пасічників, а другий факт корумпованості в наших судах.
Я тут хочу сказати, що все-таки, як казав людина, що чиновники зробили свою роботу. Вони виявили і є результати, що все-таки отруєння бджіл було від, залежно від того обробітку, в якоїсь, ну, значить, я не знаю, якого посіву. Але воно є. Далі, звичайно, треба подавати документи на суд, хоча це, можливо, і затратно, і так людина говорить, що більшості швидко, да, воно так швидко не буде. Але треба захищати свої інтереси. І все-таки тут нас пасічники, в нас одна з таких категорій, яка дуже мало між собою об'єднується. Вони один другого знають, спілкуються, але от після того якоїсь чи спілки пасічників, чи якоїсь загальної організації, до речі, якої можна захищати. Знайшли обласної організації пасічників. Є в окремих районах? Є, але вони, я б не сказав би, що вони такі діючі, як інших. Наприклад, сільгоспвиробники, фермери, вони набагато потужніші і більше спілкуються між собою і захищають свої інтереси. Все-таки, якби організація була і могла б організація наняти чи адвоката, чи іншу особу, яка б захищала також їхні інтереси, бо не кожен пасічник може в суді захистити свої інтереси, чому вони ж програються. Бо ми юридично мало підковані в деяких питаннях. А от ще звернула увагу із розмови пана Миколи, що він отримав підтвердження про факти отруєння, але він каже, що 4 підприємства агро обробляють там довколишні поля. От ті діючі речовини, які ви виявляєте, от за допомогою них можна встановити, яке саме підприємство завдало шкоди? Значить, відповідно до інструкції, також відбираються рослини з полів. І якщо в рослині також виявляється от, діюча речовина, тут вже безспорний факт. Тоді все зрозуміло. А я так думаю, що до вас, напевно, не тільки фермери звертаються, а, можливо, звертаються і агропідприємства, щоб робити якісь відповідні результати або мати чим відповісти пасічникам. Чи то не так? Ну, агропідприємство, це постраждав пасічник, в більшості звертаються постраждала сторона. Ну і в продовження тієї теми, що говорив пасічник, от, дійсно, він остається сам на сам з проблемою. От, інспекторами, ну, на даному етапі от, ми зробили повністю свою роботу, от, провели обстеження, є відповідні результати лабораторних досліджень. От, а далі вони мають повне право звертатися в суд. Хотілося б один момент зазначити. В минулому році на Хмельниччині проходила міжнародна конференція пасічників, і де активно піднімалося питання оцих громадських об'єднань, кооперативів чи інших форм об'єднання пасічників. І це досить розвивається, це досвід, скажімо, іноземний. Ось. І вони вже, об'єднавшись, вони вже залучають адвоката, який їх захищає, от, ну, інші можуть нести якісь витрати спільні. Гуртом легше, да, звичайно, да. І розділити витрати, це і відстоювати питання. Я хочу ще сказати так, по цьому напрямку, що в нас прозвучала фраза, що фермери і кілька фермерів. Тобто є помилковим думка, що це тільки великі агропідприємства завдають шкоди пасічникам, завдають шкоди і малі, і середні підприємства. Тобто, але якщо є підтвердження навіть з лабораторії, що ці фермери застосовували одну речовину, відповідно, повинні вони відповідати. Все-таки, хоча, я наскільки знаю, Верховної Ради десь була внесена пропозиція більш жорстко реагувати на такі випадки, що стаються. Не там 3-5 тисяч, а починаючи від 50 до 100 тисяч збитків. Ну, порахуйте, якщо підприємство загинуло 90 сімей, ну, ціна десь сім'ї, напевно, що більше 1000 гривень. Це досить болючий удар по тій людині, яка займається цією справою. Звісно, вона ж і прибутку не отримує. Звичайно, але це буде, напевно, що до того часу, поки як в деяких країнах Східної Європи не буде вписано і в США законодавстві, що за те, що пасічник використовує бджіл, він за це повинен отримати кошти від тієї організації, де літаючі пчоли, скажімо так. Якщо через те, що ми, якщо рахувати по цих результатах обстеження, дослідження, біля 30% врожайності ріпаку
додає запилення бджолами. Біля 20-30% ріпаку, 40% десь гірчиця, баштанні культури десь 70% плодоягідні. Тобто тут, якщо буде той агровиробник дорожити сам бджолами, що вони такі в нього були, і здоров'ям, і, значить, звичайно, і платити за це. Відповідно, він буде за це і переживати також. Так, трошки по-іншому у нас дякують агровиробники бджолярам. Пане Михайле, скажіть, чи відомі вам випадки, коли заключення вашої лабораторії стали отаким вагомим аргументом на сторону пасічника у суді? Ні, такі випадки є. І от випадок по Городоцькому району. От справа взагалі не дійшла до суду, ніхто не подавав. От було якби заключений мирова угода, домовленість. І от пасічникам було компенсовано певні втрати, які були розраховані. От і сторони розійшлися. В більшості так і робиться воно. Якщо сторони знаходять спільну мову, воно так краще не доходить до суду. Але часом треба й суди. Скажіть, пане Вадиме, а які важелі впливу на такі ситуації є в департаменті агропромислового розвитку? Практично ніяк. Ми тільки доводимо інформацію до сільгосппідприємств, робимо об'яви. Ще в березні місяці, в кінці березня місяця Міністерство аграрної політики ініціювало проведення таких навчань, зустріч, але ми її так проводимо на районних рівнях, поширюємо цю інформацію в газетах, і Держпродслужба, наскільки я знаю, також робить об'яви попередження. Яку саме але інформацію? Про те, що коли дотримання інформації про дотримання закону. За 3 дні попередження повинні люди знати, якої кількості поле має бути розташовано від пасіки, які пасіки попереджувати і як закривати. Це інформація ця доводиться в засобах інформації, але питання в її дотриманні. Так. А таких, що важливі впливу, що він щось не зробив, як було раніше командно-адміністративними методами, зараз такого немає. Ну, примусити поінформувати не можете? Не можемо. Це тоді вже виникає, після чи випадок стався, тоді відповідно починається. А той, а я казав, тому сказав, а то інформація не дійшла. Але це треба робити згідно законодавства. Все-таки, на мою думку, кожен спеціаліст, який працює, чи фермер, який працює, чи в агрохолдингу працює, чи фермер, він знає за таку ситуацію. І мені часом здається, що це, знаючи, до чого може привести такий обробіток, просто на це не звертають увагу. А в таких випадках потрібно наказувати тих виробників, які такі випадки допускають. А скажіть, пане Вадиме, яке взагалі значення має бджолярство для області загалом? Скажу так, що Хмельниччина – одна з кількох областей, яке найбільше експортує, виробляє меду. Хоча пасічники, ще раз, у нас його зараз 2 племферми є, ті, що займаються вирощуванням бджіл, всі інші – це індивідуальні пасіки, невеличка кількість зараз пасічники господарств, сільгосппідприємств, які не впливають практично на так велику, на той вал. Більшості це займаються індивідуали. Але тут питання, що ті індивідуали, як ми вже говорили, за кооперативи, за асоціації, збиратися і експортувати на нормальних умовах, відповідно законодавства, але разом це за собою тягне і сплату податків. Офіційне виробництво, офіційне, але не всі ж нас хочуть також працювати в законодавчому руслі. Так. Тут треба признатися також. Так, так. А скажіть, чи підраховували хоча б орієнтовно от суми збитків від тих ситуацій, от які ми сьогодні обговорювали? Якщо сказати, то що це треба виходити з ринкової ціни на ту саму сім'ю. Ми не рахуємо тут, скільки ми можемо недобрати чи врожаю, чи в індивідуальному секторі, чи в колективному господарстві. Якщо я вже говорив, що більше 1000 стоїть одна сім'я, залежить від яка у нас сили, відповідно, це вже то господарство мінімум 100 тисяч він втратить. Це одне господарство. Я дякую вам, що завітали. Дякую, що знайшли у вечірній п'ятничний час прийти до нас. Ще одне скажу, що відбулася сесія
обласної ради, і є запит від депутатів обласної ради про те, яким чином такі випадки сталися. І я думаю, що там є звернення і до правоохоронних органів, і до владних структур. Так що це питання зараз досить на часі. Я думаю, що якісь висновки будуть все-таки. Дякую вам за цю додаткову інформацію, бо ж є надія, що ця справа так не залишиться. І як ми чули і від постраждалих пасічників, і від наших експертів сьогодні, що у Нацполіцію варто звертатися, і наші пасічники постраждалі звернулися. І саме там, а як ні, то у суді, ми знову ж таки про це чули від наших експертів, мають ставити крапку у справах із загибелю бджіл. Тож ми у нашій темі сьогодні ставимо три крапку і повернемось до неї, як тільки буде встановлено винуватців. Усім дякую за увагу, гарних вихідних. Зустрінемось уже з понеділка.